Друзі, всім привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Іра і давайте дивитися далі. Я збираюся приготувати котлетки, але не смажені на сковороді, а запечені в духовці. І спершу потрібно підготувати інгредієнти для цього. Я нарізаю дрібненьку цибулю, кріп, у мене вже є почищений часник, але я його буду використовувати трошки пізніше. Тут у мене фарш зі свинини, я додаю до нього дрібно нарізану цибулю, нарізаний кріп і далі підготую скляну форму, в якій випікатиму котлетки, змазую її маслом і поки що її можна відставити, оскільки до фаршу я не додала приправ. Додаю сюди сіль, чорний мелений перець, карі, тут у мене суміш спецій до м'яса, червоний перець і копчена паприка, а також додаю яйця. І тепер все можна вже замішувати. А тепер я формую ось такі невеличкі кульки і викладатиму їх у скляну форму. Я використовую рукавиці, в них зручно не ліпиться фарш до рук. І тепер потрібно запекти котлетки в добре розігрітій духовці. Далі я готуватиму заправку, або іншими словами підливку до котлет. В ємність я виливаю консервовану томатну пасту, це навіть не томатна паста, скоріше просто такі мелені томати без вираженого смаку. Далі додаю гарну густу домашню сметану, буквально ложку томатної пасти, і все гарно перемішую. Додаю дрібку розмарину, трошки копченої паприки, чорний мелений перець і також сушеної селери. І далі дрібненько нарізаю свіжий зелений кропик, також додам його у цю суміш. Котлети в духовці запікалися приблизно півгодини часу. Я злила трошки соку, який утворився внизу на дні посудини. Далі я додаю часник і зверху заливаю нашим соусом. І вже в такому вигляді можна ще трошки запікати, щоб соус гарно пропитався в м'ясо. В результаті виходять ось такі гарні печені котлетки.
Вони будуть чудовим доповненням до будь-яких ваших страв, а я тут просто для дегустації спробую із хлібними тостами. Йо, який він вас милий! Десь там вперед. Десь? Речі вперед лише. А тут я зайшла в гості до батьків на каву із тортиком. Ось такий дуже гарний смачний сирник ви зможете знайти на каналі Смачно Сирно. Там є дуже гарний покроковий рецепт, як його приготувати. А мені випала щаслива нагода спробувати його. Час, проведений разом, дуже важливий і дуже цінний. Рідні мої, я дуже дякую Богові за вас, що ви у мене є. А ввечері почалась дуже сильна злива. Добре, що ми до цього часу вже повернулись додому. А це черговий сюрприз від мого чоловіка. Коли я прийшла додому з роботи, мене чекав ось такий дуже гарний зелений сирний тортик всередині з фруктами. Мій чоловік завжди каже, що він не вміє готувати, а потім видає отаке. Вийшло настільки смачно. Відтепер ось такі ось тортики на ньому. А тепер невеличка розпаковка. Це мені подарували мама із сестрою. Гляньте, така мила терочка з магнітиком. Її можна прикріпити на холодильник і, наприклад, натирати собі шоколаду морозиво. Ось така ложка щипці. Нею було б дуже гарно брати закуски якісь, або, наприклад, якісь кусочки м'яса. Дуже класна, міцна, ось така ось нержавіюча. Давно таку хотіла і щось ніяк не могла собі придбати. Далі силіконова ложка. Ось така стильна, чорна, трошки гнучка. Дуже класна. І набір стаканів. Ми помаленьку б'ємо, ненавмисно, звичайно, наші домашні стакани. Мама із сестрою про це знають. І вони подарили нам ось таку упаковку стаканів. Дуже гарні. За формою круглі, невеликі, такого гарного стильного дизайну. Дуже мені сподобалось також. А тепер час прикріпити терочку на її законне місце. Буде висіти в нас на дверцятах холодильника. Будь ласка, тільки не звертайте уваги на наш календар. У нас тут ще чогось березень, хоч на вулиці вже липень.
Дуже дякую вам за подаруночки. Нам обом дуже сподобалось. А зараз я буду нарізати персики, щоб приготувати желе. Оскільки на вулиці дуже жарко, гарне прохолодне желе, дуже гарно йде в таку погоду. Персики в мене гарні, дуже солодкі, але погано відділяються від кісточки. Але це нічого. Згідно з рецептом на упаковці, я висипаю вміст пакету в посудину і відмірюю сюди необхідну кількість кипяченої гарячої води. Желе у мене також персикове і зразу видно такий гарний колір. Наповнюватиму формочки желе з допомогою мірної кружки, так значно зручніше. Всередині вже є фрукти і тепер залишиться тільки дочекатися, поки воно гарно застигне в холодильнику. І можна пробувати. Оскільки в мене вийшло забагато рідини, довелося доставити ще кілька стаканів. Персики також уже закінчилися, так що в рух пішли абрикоси. От і все. Друзі, дуже дякую за те, що ви були зі мною також і у цьому відео. Бажаю вам гарного літа, теплої погоди і гарно проводити свій час. До зустрічі в наступному відео.